Атак на Запоріжжя, про те, як область пережила минулу ніч, цю ніч, про ситуацію в регіоні загалом, розпитаємо очільника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Іване, ще я від учора планував вас сьогодні запитати про наслідки вчорашньої атаки, але хто ж знав, то запитаю, які наслідки учорашньої, сьогоднішньої атаки, яка взагалі ситуація на тепер в області? Так, дійсно, ворог два дні в ряд атакує територію Запорізької області. Вчора це було 6 ракетних атак. Ворог цілив по об'єкту критичної інфраструктури. Після ворожих атак загорілася пожежа. Також постраждали навколишні будинки об'єкта інфраструктури. Одна людина загинула, точніше ворог вбив одну людину, мешканця Запорізької області. Одна людина також отримала поранення, знаходиться в лікарні. Сьогоднішня ніч також була жахлива як для міста Запоріжжя, так і для передмістя Запоріжжя, Запорізького району, Запорізької області. Ворог запустив по території Запорізької області 8 шахедів, які також руйнували цивільну інфраструктуру на території нашого міста. На жаль, ворог зруйнував щонайменше 10 приватних будинків. На сьогоднішній день те, що нам достеменно відомо наразі, то 2 людини загинула, 4 людини є з травмами поранені. І також наразі комунальники приступили розбирати завали і рятувати ті будинки, ті будівлі, які пошкоджені ворогом. Тож, дійсно, 2 надскладних дня для мешканців Запорізької області, як і в цілому нашої держави. Пане Іване, здвоєне запитання. Ну, по-перше, ви самі сказали про інфраструктуру, і напередодні, і це вже офіційно, що ворог намагався поцілити в об'єкти енергетичної інфраструктури майже по всій Україні. Тож, запитаю, по-перше, яка ситуація в енергетиці в регіоні, в області зараз, після атак? А по-друге, оце руйнування приватних будинків, на вашу думку, чи, можливо, ви знаєте, це прицільне руйнування, чи це, що називається, ну, з точки зору ворога, супутні втрати, що цілили не туди, а отак от такі в них точні ракети? Що стосується енергетики, ситуація з енергетикою була складна, так, дійсно, останніми тижнями вона суттєво поліпшилась, але це не означає, що наша інфраструктура повністю відновилась. З вчорашнього дня в нас знову розпочалася надскладна ситуація з електрикою в регіоні, коли одночасно почали відключатися по графікам 4 черги. Це продовжиться і сьогодні, і це наслідок вчорашніх руйнувань безпосередньо для Запорізької області. Наші мешканці знову по 4, по деяким будинкам 6 годин сидять без світла. Звичайно, всі розуміють, хто в тому винен. Ворог один – це Путін. Наші генеричні енергетики наразі будуть відновлювати мережі, відновлювати генерації для того, щоб надавати безперебійну електроенергію. Що стосується, чи прицільна ціль руйнування? Пане Іване, завис зв'язок. Я нагадаю, що у нас на зв'язку Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації Запоріжжя. На жаль, ну, зараз проблеми зі зв'язком трапляються. Це нормальна ситуація для прямого ефіру, пане Іване. О, якраз ви з'явилися знову, так. Дякую. Що стосується руйнування будинків і цивільної інфраструктури, мені складно уявити, що є ціллю ворога, скаженого ворога, але ми маємо фіксувати на сьогодні наслідки. Наслідки – це десятки будинків щодня на території Запорізької області ворог руйнує. Ми з вами обговорили 2 атаки, які були ціленаправлені, але також слід зазначити те, що ворог за останню добу 300 разів обстрілював прифронтові населені пункти. Здебільшого це БПЛА, також це артилерія. І це ті регулярні обстріли, які ворог робить щодня і також нищить цивільну інфраструктуру. Тож, чи прицільне це чи ні, то, звичайно, ворог намагається зробити з нашої області вижжене поле. Скажіть, будь ласка, як допомагають людям? Які варіанти у тих, чиї домівки зруйновані? Тобто,
переміститися, тобто переїхати в більш безпечні регіони, можливо, за кордон для когось варіант, ну, там, до родини, наприклад. Або які варіанти? Я думаю, що тут слід поділити на декілька категорій. Перше, звичайно, комунальники вже працюють, наразі будуть розбирати завали. Ті будинки, ті квартири, які можливо швидко відновити шляхом встановлення вікон або забиття вікон, то одразу це буде робитися. Тут також хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які вкрай активно допомагають з будівельними матеріалами, вікнами для того, щоб наші будинки відновлювалися швидко. Ті будинки, які неможливо буде відновити, то буде фіксуватися в, наприклад, в місті Запоріжжя безпосередньо самому, то мешканцям будуть видаватися сертифікати за програмою її відновлення. В прифронтових населених пунктах це складніше, фіксуватися це буде, але грошима, на жаль, наразі не будуть наповнюватись ці сертифікати, але фіксація відбудеться органами місцевого самоврядування. Що стосується евакуації, тут також дві евакуаційні моделі слід розглянути. Перша – з прифронтового населеного пункту до міста Запоріжжя. То волонтери, поліція, рятувальники за першим проханням мешканців з прифронтових регіонів готові евакуювати їх до більш безпечних регіонів для того, щоб розмістити або у гуртожитках, або в місцях тимчасового проживання. Також є другий етап евакуації, коли мешканці з міста Запоріжжя евакуюються в більш безпечні регіони. Часто вони це роблять шляхом потягу, який є безкоштовний до Львова та Хмельницького. За вчорашній день цю модель евакуації використало 14 людей, які евакуювалися з міста Запоріжжя. Тож, якщо в наших мешканців виявиться бажання, то вони можуть використати різні моделі евакуації. Не можу не запитати, як триває будівництво підземних шкіл. Все ж таки Запоріжжя піонер за масштабом. Не зовсім прецедент, так, створили в Харкові, наскільки я пам'ятаю, але 6 шкіл одразу будуються на території області. Наскільки просувається проєкт, наскільки от зараз відключення електроенергії вимушені вплинули на хід робіт? Відключення електроенергії не вплинуло. На кожному будівельному майданчику є генератори. Ми на це закладалися, тому що коли розпочинали будівництво, якраз активно вимикалося світло. Тож відключення світла не вплинуло. Що стосується, наскільки активно, з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо будівництво 7-ї школи. Вона буде знаходитись на території Запорізького району в одній з громад, яка надчасто потерпає від ворожих обстрілів, а саме на території Білинківської громади. Це буде 7-ма школа, яку ми також маємо встигнути побудувати безпосередньо ще в цьому році. Що стосується тих 6 шкіл, які будуються наразі, то з кінця жовтня перша з них почне працювати. І така буде наша задача – 7 шкіл до кінця року передати учням для того, щоб вони там здобували освіту. І, пане Іване, менше хвилини. Дуже коротко в двох словах, що на тимчасово окупованих територіях області відбувається? На тимчасово окупованій території області, на жаль, подовжується притискання прав наших мешканців, хто там перебуває. Ми бачимо тенденцію, що ворог перестав платити вчасно заробітні плати та соціальні виплати. Комусь взагалі перестав платити, а комусь вчасно перестав платити. Тим самим ворог намагається загнати наших людей у такий статус жебраків, щоб вони приходили, просили, тому що нашим мешканцям потрібно хоч якийсь ресурс для того, щоб виживати та дочекатись Збройних сил України. Пане Іване, дуже вам дякую за ваш час, ще більше за вашу роботу. І зичу вам і жителям Запоріжжя за можливості спокійного дня. Вже навіть не кажу гарного, хай буде спокійний. Дякую вам. На все добре. Дякую вам.